чимось все ж таки ви будете виділятись. Це робиться місяцями. На жаль, проблема буде не в наших запчастинах, а в вашій машині. І останнє наше було замовлення в Гватемалу. По всій нашій планеті з нашими бамперами, капотами. Бо Юніпер купити я вибачаюсь, звісно. Всім привіт! І сьогодні я вам розповім про наш цех кастомних деталей власного виробництва від А до Я, як зробити вашу машину особливою, щоб вона виділялася на дорогах. І ви не були, як мій тато кажуть, в ось цій всій сірій масі, і чимось все ж таки ви будете виділятись. І наша історія почнеться з 21-го року. Ми взяли Model S, ось це бампер був, ось це славнозвісне яйце, і переробили ми дорестовий бампер в рестовий, який ставиться вже на дорестові ески. І це не виглядає ось так, да? А це виглядає вже досить симпатично, класно. І вам не потрібно змінювати, знаєте, повністю машину, да? Щоб отримати нормальний бампер. І це не просто китайські якісь деталі, які ми просто замовляємо. Це абсолютно те, що ми робимо вручну. І почнемо ми взагалі з того, як це все робиться. Ось ви задаєтесь питанням, як це створюється, з чого воно створюється. І я вам сьогодні про весь процес цей розповім. Для чого взагалі тюнінгувати якісь деталі на Теслу, так? Це те, що вас виділяє, це те, що робить вас не сірою масою, а те, що робить вас особливими на дорозі. І для цього всього, для вас, ми це все виготовляємо. Тож, давайте почнемо з самого процесу виготовлення хоча б однієї деталі. Добре, взагалі все починається з ідеї. Це не просто повинна бути якась єрунда, яка з зазорами, вона виглядає так, ніби не для цієї машини. Ще отут, оці от зазори, для того, щоб їх прибрати, то потрібно ще постаратися, щоб воно все стало так, як має бути. Опа, це ж огонь! Так. І плюс 150 кінських сил у вас є. Все, можете їхати. Вже перформанс. Це повинна бути деталь як продовження цієї машини. Вона повинна залишити оцю, знаєте, тесловську історію, але це вже вирізняється на дорозі. Тобто ти вже бачиш дві однакові машини, але ця вже з іншим капотом, вона тюнінгована, вона виглядає класно. Тобто ми робимо майстер-модель. Це робиться місяцями, вона повинна бути от визубрена. І потім вже з нею виготовляється ось така ось історія. Це матриця. Для кожної абсолютної деталі повинна бути матриця. Матриця також вона робиться приблизно 2 місяці. Це все, звісно, залежить. І, звісно, є всякі ось ці факапи. Вона може бути довго не така, як вона повинна бути. Це все дороблюється. Тобто це місяці ось цих розробок. І це дуже, насправді, цінна річ, з якої потім вже будуть виготовлятися сотні ось цих бамперів, капотів і всього ось такого. Тобто ви всі повинні розуміти, що це не просто ось ви зробили деталь зі скломата, зі скловолокна. Це півроботи, звичайно. А ще ви повинні продумати ось ці отвори для парктроніків. Зробити ось ці значки, вони також вручну з поліуретану робляться. Також під решітки, отвори під туманки. Тобто це все дуже багато роботи. Це не просто ось це зробити. За 5 років роботи, звичайно, наші вироби, вони поїхали в різні куточки світу. І останнє наше було замовлення в Гватемалу. Тож ми відправили наш бампер в Гватемалу. До чого я веду? До того, що по всій нашій планеті у нас їздять оці іноземні машини з нашими бамперами, капотами, спойлерами і так далі. Тобто ми робимо дуже багато продуктів. І ці продукти, на них є попит. По всьому світу буквально з ними їздять. Тож після матриці, як ми виготовили матрицю, це півбіди. Але виготовити один бампер, ви повинні нанести розділяючу пасту, щоб цей виріб нормально знявся з форми, з матриці.
Це повинно висохнути там хвилин 30. Потім ви наносите гелькаут, який висихає також немало, це приблизно 8 годин. Це тут робота, це з терпінням має бути. Потім після гелькауту ви вже займаєтесь формовкою. Ви викладаєте ось ці всі кусочки скломата, скловолокна, вручну абсолютно, там цією смолою проходитесь. І після того, як ми вже повидаляли ось ці всі повітряні кармани, ми даємо всьому цьому висохнути, і це приблизно, це доба приблизно. Тобто ви розумієте, що вилити одну деталь, це скільки часу, щоб воно все висохло. Це зробити, це ручна робота, тож розумієте, що це не китайський, да, Аліекспрес за $5. Це дійсно якісна робота. І ось одна історія, так, я знімала випуск про Кібер 3 свою, і ось одна моя Кібер 3, ось ціла машина, вона робилася рік і 8 місяців. Рік і 8 місяців, тобто цей весь об'єм, там абсолютно цілий обвіз, так, і воно робилося в цілому рік і 8 місяців. Повернемось до того, що всі деталі ми робимо в скловолокні, але також ми все можемо зробити в карбоні. Тож зараз я вам покажу наш карбоновий такий кабінет. То що у нас тут знаходиться взагалі? У нас знаходяться накладки на дзеркала в кованому карбоні, в звичайному карбоні, руль в карбоні звичайному, спойлери в кованому карбоні. Ви можете бачити на спойлерах, що це різні узорики, як я і казала в випуску про Кібер 3, що це все ручна робота, вона викладається пінцетиком, тож завжди буде якийсь хаотичний ось цей узорчик. Тому що просто, ну знаєте, вручну воно не буде все як під копірку. Накладка на кришку багажника, спойлери. Також тут немає, але накладки на поворотники. Ну, тобто всі вироби, які ви в нас бачили, які ми виготовляємо, все це підходить на Model 3, на Model Y, на Model S і на Model X, але вже на Model S Plate це під замовлення. Другий найбільш продаваємий наш продукт – це капот і бампер на Model Y. Перш за все, воно також все робиться з матриці. Цей капот, він з 2 частин. Багато клієнтів звертаються саме за Model Y, так як у Tesla Model Y – це зараз найбільш продаваєма модель. І, звісно, багато хто хоче якось її разнообразити. Так, знаєте, ну, бо Юніпер купити я вибачаюсь, звісно. Це треба ще мати такі гроші. А ось якось разнообразити цю нашу стару до Rest Y-ку, це дуже цікаво, мені здається. Тож, процедура така. Зараз ось це у нас загрунтоване, але ви можете бачити бампер наш, він на примірці. Тобто спочатку це приміряється до машини, щоб все ідеально підійшло, ніяких ось таких зазорчиків у нас не було. І вже після цього, після цієї примірки, ми вже ґрунтуємо, фарбуємо. І тільки після цього всього ми вже ставимо це на машину після примірки в нормальному виді, просто в скловолокні. Ми ставимо вже пофарбований бампер або капот, або що-небудь. І вже бачимо, як це дивиться нормально на машині, колір в колір. Взагалі всі наші запчастини по заводу, вони підходять. Але бувають такі ситуації, що клієнти кажуть, а ось бампер до моєї машини, він не підходить. Чому так сталося? Насправді, якщо Tesla, ваша машина була неякісно відновлена і щось там десь кривовато, десь не так, то, звичайно, наша запчастина, яка по заводу, по заводським параметрам повинна стати, звичайно, вона не стане в якусь криву, знаєте, буде там, звичайно, вони будуть такі зазори, якісь кілометрові, або навпаки. Тож, на жаль, проблема буде не в наших запчастинах, а в вашій машині. Тому я хочу наголосити, що якщо ви все ж таки купляєте машину, то купляйте так, щоб ви були впевнені, що ваша машина буде якісно відновлена, а не як попало, там круть-верть, і ось ви отримали машину, але головне за там $15 тисяч. Тож не економте, бо скупий може платити двічі. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь, пишіть коментарі і анонсую, новий випуск буде у нас про Plate S-ку, татову, і ми її там переробили. Вона там повністю чуть така взагалі
в новенькій всій морді. Підписуйтесь і не пропускайте, що ми далі будемо для вас робити.